Спалюшусь і все навколо пусто, як в пустелі гобі. В порівнянні з тобою мій світу красива, наче хобі. Через тебе і таких, як ти, hard and soul, feel so bad to mobi. Але з попою такою, як... Вані твої груди, це травми психічні плюс фобії. Пацани кричать, fuck мій мозок, але для тебе це хобі. Якщо ти будеш амідалою... Наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна, та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Більше нема, це правда, але подібних багато. Тому порада всім красуням, будь ласка, не будьте егоїстки. Я не дуже люблю м'ясо, але дуже люблю голі кістки. Поділіться зі мною всім найкращим, що ви маєте. А знак подяки ми замутим з вами кабаре і вар'єте. Потім поміняємо любов групову на пристрасний тет-а-тет. Маю риму ідеально на ед, але її не пустять в ефір. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. We'll be right back.
chýba? Týždenník? Bigová. Čo je s jednou knihou? A vás chcem poprosiť, aby sme mohli zapečatiť triednu knihu. Nech sa páči, dodržíme tradície. Smradal cepo. Dobre, Niko! No?